я правильно розумію, депутат Житомирського... Розпочався вечір пам'яті поминальною молитвою за упокій душі всіх померлих від голоду в ті роки жінок, дітей, чоловіків. Провів молитву ігумен Єремія Української православної церкви Київського патріархату. Люди запалили свічі, адже в Україні не було жодної родини, якої б не торкнулося те горе. Очевидці, в'язень фашистських і радянських концтаборів Франц Бжезицький та ветеран війська польського Зигмунд Венгловський згадували, як вимирали цілі сім'ї, як у Житомирі прямо на вулицях вмирали з голоду прийшлі сільські люди. Можливо, і тому, що їх ніхто не знав і досі не можна встановити точної цифри загиблих. Є проблема кількості жертв цієї страшної трагедії геноциду українського народу. І оцінки тут різняться від 5,5 мільйонів до 7 мільйонів мешканців України. Звичайно, що регіонально теж цифри різняться в залежності від того чи іншого регіону. Більші жертви були у степовій частині нашої України, там, де було менше можливості для виживання. Це нині всі знають, що Голодомор зробили спеціально, щоб знищити українську націю. Тому ця тема протягом десятиліть була під забороною не тільки для істориків, а великою мірою і для тих, кому дозволили розсекретити списки жертв сталінських репресій. І мені доля випала першому приймати участь в той правді, яка була дійсно через комісію жертв політичних репресій і по Голодомору. Люди приходили і, дивлячись на них, вони якби сповідались передо мною, тих, хто були живі, звісно, і розказували про тих, кого нема на білому світі. Бібліотеці також організували виставку літератури про Голодомор, де зібрали книги зі свідченнями тих, хто вижив, хроніку подій тих часів, аналітику сучасних учених. Показали також фільм «Свіча пам'яті» нашої Житомирської обласної держтелерадіокомпанії. По місту Житомиру є 15 бібліотек, філій. І як, власне, бібліотеки є тим скарбом і тим зібранням книг, яких ще сьогодні є досліджено Голодомор 32-33 років. Тому ми інформуємо, тому ми згадуємо, ми пам'ятаємо, тому що ми не маємо права не пам'ятати і хочемо про це говорити і житомирянам, і громаді міста.